Я звітую свої права. А ви сказали історію? Ну а як? Підприєм. 178 контейнери, що в 5 сектор. Так. Ну я вимагаю, бо у нас хочуть зробити реконструкцію, вивезти наші місця, і нема гарантії, що вони нам їх робочі місця дадуть. А якщо покладуть робочі місця, то свої будуть здавати, і з аукціону нам хочуть продати. А я вже тут купив 12 років назад. То місце. І чого я маю ще раз платити? Так, ми зустрічалися, але вони не йдуть на наші пропозиції, ми ще не домовилися. Не домовилися? Не домовилися, так. А зараз до вас вже виходили з міської ради? Ніхто ще не виходив. Якби вийшли, заговорили, я думаю, може би це припинилося. Правди вимагаємо. Щоб не брехали в очі, не робили б то, що не положено. Тому що в нас забирають робочі місця і нам не дають ніякі гарантії, що вони нас повернуть. Діти, внуки, і контейнери, ми проплатили 14 років за контейнер трьохтонний, а вони викидають на біржу, щоб продати, бо їм мало. Чому саме зараз ви вимагаєте? Тому що вони хотіли вивезти ночі контейнера. Наші місця на місці, де ми працювали. Все. Вони хотіли ночі вивезти, ми прийшли рано і лишилися без робочих місць. У нас є діти, є внуки, і ми ще самі теж хочемо жити, не лише существувати. Ну, Степан, мене прикрило, пише, більше люди, ніхто не вірить. А з ним нельзя договориться. У нього програма, як він говорить, реконструкція неминуча. Понимаете? Ну как это так? Человек, еще нет решения, еще нет проектно-кошторисной документации, нет плана развития рынка, а реконструкция уже неминуча. Ну как? Неминуче может быть заход солнца, восход солнца, это неминуче. А все остальное можно поменять, понимаете? Ну это у нас предупредительная просто акция. Это сегодня у нас выходной день, многие люди живут в селе, грязь. Это просто предупредительная акция. Мы будем бороться, нам деваться некуда, понимаете? Нас просто тупо выбрасывают на улицу. Как сказал наш секретарь Мирской Рады, на бирже нужны люди. 1800 зарплату предлагают. Діалог, який я намагаюся знайти, він постійно його можна знайти. Ну, хочу сказати, ну, що стосується від міської ради, ніяких протиправних, незаконних дій немає. Хочу наголосити ще раз всім, що річ іде про майно комунальної власності. Це майно МТК «Калинівський ринок». 18 контейнерів, які до сьогоднішнього дня працюють. І те, що ми бачимо сьогодні, ну тут я, людей 50 чи 60, я не готовий зараз сказати якусь цифру, тому що обурених людей, це дійсно, ну більше половини до цих контейнерів нічого не мають. І на те, що я вже неодноразово при моїх зустрічах на Калинівському ринку пояснюю, давайте зустрінемося з адміністрацією Калинівського ринку. Спочатку люди, які орендують майно Калинівського ринку, потім люди з рибного ряду, потім цитрусовий ряд. Окремо знайти компроміс. Завжди можна знайти компроміс, якщо спілкуватися і чути один одного. Ну, в нас чомусь ніхто не хоче чути. І те, що на сьогоднішній день, ви бачили, моя зустріч, яка була внизу, ми домовились на завтра, на 15:00, саме зустрітися з тими людьми, яких це болить. А це є майно комунального підприємства. З нового року не було заключено ні одного договору, а те, що виключено енергопостачання, це означає те, що якщо немає договору, то не може людина оплачувати без договору то енергопостачання, яке вона отримала. Все. І я не розумію, ну, про що йде річ і які незаконні дії. 18 контейнерів, вони не потрібні там. Чому? Тому що не потрібно зробити стоянку для автомобілів, заасфальтувати, зробити вигрібну яму. А вже друге питання – сісти з людьми за стіл переговорів для того, щоб знайти і забезпечити людей торговими місцями.
Ну про це ми бачили, річ не йде зовсім. Ніхто не хоче чути, тільки ми чуємо, і то від тих людей, яких це стосується, я не чув ні одного слова. Люди готові були завтра на 15:00 зустрітися, все, ми домовилися. Но чомусь вийшли і зовсім було прийнято інше рішення. Хочу наголосити всім, що в нас, згідно Конституції, закону України, в нас є підприємці, які здійснюють підприємницьку діяльність, а є люди, які споживачі, які приходять на цей же калинівський ринок для того, щоб купити цю продукцію. Розумієте? І нам потрібно вже, то у цьому сполучається три сторони. МТК «Калинівський ринок», підприємці і споживачі. І потрібно тут, щоб тут три от таких складових в нас працювали. Все. Я впевнений, що ми знайдемо з ними компроміс. Всі уважно, до чого було домовлено тільки що з Михайлішиним у кабінеті. Значить, через годину буде підключене повторно енергопостачання до тих 18 контейнерів, які від'єднані на сьогоднішній день від енергопостачання. Зараз знову вони будуть під'єднані. Значить, уж до завтра, слухайте уважно, значить, це перше. Друге, завтра у 3-й годині Михайлішин приїжджає на зустріч із підприємцями на Калинівський ринок і буде вирішувати питання про те, щоб ці 18 чоловік, які займають трьохтонні контейнери, звернулися з заявами для того, щоб зберегти їхні робочі місця. Значить, це друге, що ми озвучили. На рахунок договорів ми ще не домовилися, значить, завтра ми будемо повторно ставити питання про відновлення тих договорів і про те, щоб врегулювати питання, яке вирішувалося на виконавчому комітеті 26 березня. Сьогодні ми прийшли під міську раду до Михайлішина, щоб це питання врегулювати, щоб повторно з людьми заключили договори на цих 18 контейнерів і дали їм можливість торгувати. І друге, щоб це рішення сесії, вірніше, виконавчого комітету міської ради, призупинити його дію до того, поки не буде повністю врегульоване питання по п'ятому сектору. Ось тому ми сьогодні під міською радою. Справа в тому, що ця дорога не перекривалася. Ми ходили, люди ходили по пішохідному переходу. Кожен громадянин має право ходити по пішохідному переходу. Це не є мотивація того, що дорога була перекрита. Перекривається дорога не на пішохідному переході, а це просто громадяни, які мають право своє ходити по пішохідному переходу, вони його використали, щоб привернути увагу громадськості міста до цієї проблеми, яка є на сьогоднішній день. Чому вийшло багато підприємців? Ми всі повинні зрозуміти, що 18 чоловік свої права ніколи би не захистили, їх би ніхто не почув, і до них ніхто би не прийшов, я так думаю, і увагу їхню би ніхто, ну скажімо, на їхні проблеми би люди не відреагували. А так як нас прийшло багато, значить, ми дуже раді, що влада реагує на наші проблеми. Надіємося, що вона їх вирішить. Я вважаю, що ходити по пішохідному переходу – це є законне право кожного громадянина. А де ж йому ходити? По вулицях? По пішохідному переходу ми законно діяли. Ми не порушили ні одного, скажімо так, букви закону.